Усі окружні виборчі комісії Луганської області та частина комісії Донецької отримали бюлетені для голосування. Про це сказав заступник керівника секретаріату ЦВК Сергій Дубовик на зустрічі з послами в Києві. За його словами, бюлетені вже видають на дільницях. Вибори відбудуться в 5 округах Луганської області і в 11 Донецької. До складу Верховної Ради увійде не 450 народних депутатів, а трохи більше, ніж 400. Однак, за словами заступника голови ЦВК Андрія Магери, на легітимність парламенту це не вплине. Через відсутність політичної волі парламенту, коли можна було перейти до чистої пропорційної системи і обрати парламент у кількості 450 осіб, цього не сталося. Ми змушені будемо перейти до тієї ситуації, коли парламент складатиметься фактично з меншої кількості осіб. Не 450, це буде трошки більше, ніж 400. І досить часто виникало питання, чи це вплине на легітимність парламенту як такого. Жодною мірою не вплине. Парламент буде обраний за будь-якої погоди, за будь-яких обставин. Україна отримає законодавчий орган влади нового скликання.